І шапочки, і бафики, і шапчулечки, вони різні, різні. І балаклави. Багато, правда, вже повідправляла. Таке. Такі бала... бафи, я кажу, на що такі довгі? А вони кажуть, ти розумієш, зняти з підказки оцю балаклаву йому буде важче. А шапочку він вдів і на носа, і на шию, на вуха натягнув цей баф. Йому не треба, він його зняв, все. Ще в'язали адаптивні шкарпетки для евакуації поранених і для госпіталів. Від початку Великої війни Любов допомагає воїнам Збройних сил України. В'язанням жінка займається з дитинства. Розповідає, долучилася до клубу під назвою «28 петель» 4 роки тому. Виготовляла речі та іграшки, які передавала у школи-інтернати, а також людям з інвалідністю. А я без цього не дня. Це якщо я день не пов'язала... Мені всі рідні кажуть, що захворіла. Вже деякі знайомі побачили, я не тільки в'яжу вечорами вдома, я в'яжу і їду в службовому автобусі на роботу, з роботи часу мало на в'язання, ми ж всі працюємо. Той рік, так сталося, що хворіла, майже і місяць не пройшло, 8 шапочок на передову, я поки в лікарні стояла до лікаря. В'язала під кабінетом. Поряд люди казали, нерви заспокоюєте. Я кажу, ні, нерви в мене в порядку, хлопців утеплюємо. Волонтерка каже, шкарпетки роблять на замовлення від військовослужбовців. З тонкої пряжі зручно одягати у берці, а з товстої – у гумові чоботи. Кольори ниток обирають переважно темні, розповідає Любов. Чую, як за вікном вітер виє. Тут щось моторошно за них. І хотілося б, щоб хоч трошечки... Чимось жінки можемо допомогти. Щось мені запам'ятались одні очі. Хлопець, мабуть, не місний був. Десь, може, з якогось пригорода. Щось там картоплю чистив, допомагав. Каже, тьотю, а ви знаєте, що нас завтра туди на передову відправляють? Він так щось їх прижав. Я пожалкувала, що в мене ще декілька пар нема. Ну, мабуть, йому не було кому допомогти. І раді такої дитини хочеться ще і ще в'язати. І... Не знаю, мені це подобається. Подруга Любові Наталя також в'яже шкарпетки українським захисникам з перших днів повномасштабної війни. Говорить, співпрацюють з волонтерами, які передають в'язані вироби на фронт. Я так думаю, що на перші дні це були перші тижні, як допомога нам, ну така психологічна, знаєте, ось в'язати і відчувати, що ти комусь можеш допомогти в цій ситуації розгубленості. І кожна, хто в'яже шкарпетки, ви знаєте, в той час, ну або молитву проносимо про себе, або такі заговор на здоров'я і на повернення нашим хлопцям, і на погибель оркам. Любов долучилася до чернігівського проєкту «Найбільший в'язаний прапор», який зафіксували у Національному реєстрі рекордів України у 2022 році. Відтоді реалізувала ще й власний проєкт «Прапор з архітектурою Миколаєва». Мріє подарувати його начальнику Миколаївської обласної військової адміністрації Віталію Кіму, каже жінка. Чомусь мені захотілося свій проєкт. Так сталося, що... Вже доходиш до того віку, коли не чекаєш подарунків, а хочеться дарувати самому. За власні гроші та за донати майстрині купують матеріали у секонд-хенді, а також отримують залишки пряжі від швейного виробництва. За 2 роки учасниці в'язального клубу виготовили понад 3 тисячі шкарпеток, розповідає Любов. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.